Добрий ранок, мене звати Оля Лаврік, і сьогодні ми поговоримо про відносини по-руандійськи. Для початку ми поговоримо про загальні факти про Руанду. Країна знаходиться під екватором і вона оточена 4 в якомусь сенсі біднішими країнами. Держава не дуже дружня з сусідніми країнами, тож всі наземні кордони закриті. Потрапити в країну можна тільки авіасполученням. Столиця – Кігалі, розташована майже в географічному центрі країни. Руанда розвивається супершвидкими темпами, тож зовсім скоро вона стане економічним центром Східної Африки. Із-за схилів і хвилястого ландшафту Руанду називають країною тисячі пагорбів. Тут знаходиться озеро Ківу, примітне тим, що це єдине озеро на всьому материку, де не водяться крокодили. Сільським господарством займається більшість місцевих, а кава і чай звідси є популярними на весь світ. Країна дуже добре заробляє на горілах. Один підвид існує всього лише в 3 країнах світу. Такий тур ви можете придбати за $1500. Для порівняння, середня зарплата руандійця на місяць – $200. Популярною їжею є банани. Не тільки жовті, а ще і зелені. Їх варять, смажать, додають спеції, і вони виходять на смак як картопелька. Цікаве табу минулого – заборонено їсти при інших людях. Тільки вдома. З розвитком до країни прийшли кафе та ресторани, тож табу поступово зникло. В основному розмовляють французькою чи мовою Кінія-Руанда. Англійську знають не всі. Омагароба Мойза, Дукомока Морі, Україн. Тут існує 3 основних племені – Хуту, Тутсі і Туа. В 1994 році сталося масове вбивство представників корінного народу Тутсі. По всьому місту є багато музеїв і меморіалів саме на цю тему. Сильна цензура. Говорити погано про владу, поліцію та будь-які держструктури не можна, бо інакше наступного ж дня вас виженуть з країни. До речі, в місті дуже багато поліції, різних підрозділів для різного призначення. З 2008 року в Руанді заборонені пластикові пакети, але пакети з плотного пластику та зіп-пакети для рідин у мене на кордоні не відбирали. Автобуси катають по розкладу за 30 центів. Машини таксі існують, але вони не користуються популярністю. Натомість є мотоцикли-таксі. Виключно по одному пасажиру, видають шолом, тож все безпечно. Залізниці немає ніякої. Наразі в країні введена комендантська година з 10-ї вечора для попередження розповсюдження коронавірусної інфекції. Маску треба носити як в приміщеннях, так і на вулиці. Прилітайте в Руанду. Хоч і з пересадками квиток вам коштуватиме приблизно $400. До наступної частини. Перед цією частиною хочу зауважити, що я освітлюю узагальнену інформацію. Звісно, що існують винятки з правил. Ah, you're gonna mention this fucked up. That's fucked up. Go ahead, I don't care. My name is Mohammed Al-Qurash from Yemen. I live in Rwanda since 4 years ago, so far. Гендерні ролі та статуси. Йдеться про жінок і чоловіків. Інші гендери ми поки що не займаємо. Існує розподіл праці за статтю. Чоловіки доглядають за худобою і займаються будівництвом, а жінки відповідальні за ринкову торгівлю. Овочі, фрукти продають саме вони. Також жінки займаються веденням господарства. Не може бути який сюрприз, вони займаються приготуванням їжі і вихованням дітей. Жінки у сучасній Руанді займають мало політичних посад і мають обмежену економічну владу. Це виражається у складнощах при спадкуванні власності та землі, шлюб, родина та спорідненість. It's similar in Rwanda, like in my country, in Yemen. It's similar. If you are single and you are getting older somehow, you're just pushing, get married. Even if you are not ready physically or mentally or any of this point, but it's the same of Arab culture. Існує тиск на молодих людей. Суспільство вимагає одруження та народження дітей в досить ранньому віці. Це є проблемою не тільки Руанди, а ще й багатьох інших країн. Only you're above than 18, you can see this people dating. But young age is not, they don't support that. 20 and more above, maybe they can get married. I mean the girls. The boys, I'm not sure, but maybe 23, 25. In my country, it's start from 15, 16. Sometimes the boys 20, 21, 22. That's many happens, but it's rare to find someone get married in 25 or 30 as a girls. If there is girls have like 30 age, that's the society people look at her like there is something wrong on her. Between the youth people,
It's a magic for them. They love it. But not in the public. I mean, they do it a lot. Like they go to the club, blah blah blah. They end everyone sleep in other place, and their families, they don't know they are sleeping for sex or something. Yeah, it's happening a lot. 85% they are cheating. I know many of my friends, they are cheating in front of me, and they don't even care about their girlfriends. There's like, she don't know, and they do it a lot. That's why I have friends from Rwanda. She has a lot of experience, and she was like, I will never date a Rwandan guy because they are always cheating, and I see this in front of my eye. Руандійці одружуються досить рано, але часто матері залишаються наодинці зі своїми дітьми. Колись жінок, які народжували поза шлюбом, карали вигнанням з суспільства чи смертю. Наразі в повній родині діти є ознакою багатства. Як наслідок, Руанда має найвищий рівень плодючості у світі. За дітьми доглядають не тільки матері, а ще й інші родичі жіночої статі. На відміну від минулого, більшість людей обирають пару самостійно, хоча схвалення родини є досить важливою частиною. Багатоженство, яке раніше широко практикувалось, зараз стало рідкістю. По цивільному кодексу суд може визнати рішення про розлучення тільки після взаємної згоди партнерів і 3 років фактичної розлуки. And people scared to get married here because when they reach to the level for divorce, there is a law here in Rwanda. They divide everything half and half. Many girls here, when they married and they are rich, the man take all the things, like half the things she had, or the opposite. В Руанді повна сексуальна освіта включена в навчальну програму. Дітям надаються знання та цінності, відповідні до їх віку, щоб дати їм змогу робити відповідальний вибір щодо своїх сексуальних та соціальних стосунків. In Africa, they are careful about this. They are tried their best to educate the youth people. For if you want to have sex, let me educate you, to give you some information so you can have safe sex. Sometimes, many times here in Africa, they give free condoms. LGBTQ+ особи стикаються з дискримінацією від так званих традиційників, прихильників класичного М+Ж. З хорошого, бути частиною ком'юніті не є нелегальним. Руанда підписала спільну заяву ООН, яка засуджує насильство проти LGBTQ+, що є великим контрастом з сусідніми Угандою, Танзанією та Бурунді. З поганого, ця тема табуйована і публічного обговорення майже не існує. As I met people here, they are very few, and they are rare, and they are scared to show up to the public. But it exists. It exists between them, but to the public you don't see them like many times. But they don't have places to meet, or they just, if you are attended to any parties, if you are lucky, you can see one. But to go anywhere you find them, no. Історичне. У старому королівстві Руанда чоловічі гомосексуальні стосунки були нормою. Є історична згадка, що хлопець з племені Тутсі розповів про традиційний період життя племені, де хлопці жили окремо від решти села. Вони навчались бути воїнами. Саме тоді поміж ними зав'язувались емоційні та сексуальні стосунки. Також існували жреці перевдягання, вперше описані колонізаторами як гермафродити, такі собі олдскульні драг-квін. Вони виконували роль шаманів і цілителів. Нормальне сприйняття ком'юніті швидко зникло після приходу колонізаторів і християнства. Привіт, це Тіндер по-руандійськи. Зараз будемо аналізувати профайли Тіндеру в цій країні. До цього я бачила тільки угандійський Тіндер, і це жопка, тому що людей мало, всі імена непонятні, ніхто не заповнює інформацію. The men's the same, like in different countries, they have to do the first step. But sometimes the girls, they do that not to the local people, to the expect people. I have an account on Tinder, and wherever I match was any girl, they start to message me. I do like little, but they do a lot. Хлопчику 19 років, звати його Кол. Call me baby, allergic to bullshit and peanuts, and tree nuts, and soy, and lentils, and chickpeas. Господи, прости. Ну, він точно не місний, так що лайкати його не будемо. І занадто молодий. Іан. О, на відстані менше кілометра. Не чіпляє мене. Іан, не будемо лайкати.
Інша справа Могіша. Не зрозуміло по фотографіях нічого. 20 років, молодий, гарячий. Вип'ю за його здоров'я. Пробач. Ой-ой-ой, щось цікаве. Біркан, 29 років. Він в діапазоні 5000 кілометрів, це по-перше. Веселий парень. Значить, інформація. Мене вже дуже зацікавило. Так, значить, submissive, obedient, kinky, open-minded, рак, стікер краба чи рака, креветки якось. Шукає домінантну жінку. Size Queen. Тому він на Африку тут поставив свій тіндер, щоб знайти собі XL плюс жінку. Ну, що ж. Я пропустила якусь пару, не лайкнула якогось хлопчиська, хто лайкнув мене. Ну нічого, не біда. Пробач, Біркан, не сьогодні. Суперстар мені поставили, Сулейман. Бровка підбрітая яка. Високий, сидить на машині, знов високий, знов футболіст. Скажи щось приємне. Почекайте, це одна й та сама людина чи ні? Ну така причоха, звісно. Це знов якісь різні люди. Ніт. Men pays everything all the time. No exception. Sometimes it never happened to me. I always pay. Even if she has money, but she hides it. Так як він любить подорожі, пропоную його лайкнути. Лайкаємо. Боже, яка приємність. Ів. Патрік. 23 роки, п'є молочко. Франко. 30 років, ягодка 5. Вітання. Ти подобаєшся Нкунгута. Але за таке красиве ім'я можна і лайкнути. 25% they are looking for just sex, for money, sex. And half they are looking for a relationship. And the other half they are using it for business, like to advertise because they are working with tourism places or, you know, like a business area to show up, to get their clients from. Mostly they are prostitute on Tinder in Rwanda. It's rare to find real one, and I can't know which one the real or they are prostitute, and I can't know until I meet her in person. And that's why I'm trying so hard to avoid to match everyone. I'm careful, like to read everything. Парвеш. 34 роки. Окуляри 10 з 10. Тіммі, так само як в Саус Парку, на відстані менше кілометра. Я не розумію, де ви всі ховаєтесь? Який сладкий пірожок. Почекайте, він в якихось різних кондиціях на цих фотографіях. Мені подобається відпочивати з друзями на вихідних. Також мені подобається залишатись вдома, дивитись фільми, спорти. Понятно. Пробач, вішенка сладка, не сьогодні. От це, звісно, вираження обличчя таке, але ніт. Джой, доктор. Оце фотографія мені подобається. Адам, 25 років. Ой, ця фотографія красива. Левай. Так, значить, він з Китаю, працює в Кігалі. Want to have fun. Аладдін. Почекайте, Аладдін написав. Ні, Аладдін ще не написав, але it's a match with Chinese boy. There is a clothes. They are before Corona. You can find them everywhere, and there is a street for them. They were located at night. You can just sign to you. You can stop and take them. Even you can negotiate with the money how much for one night stand. Do you know approximate price for the classic sex? Yeah, it's between $5-10. Sometimes they can be 30-50, but for the street girls, 5-10,000. Аладдіну будемо жартувати? Про Жасмін чи не будемо? Суперстар. Секретний секрет. С. It's a match. О Боже, мені вже страшно це ім'я читати. Мши Міу Імана. Мши Міу Імана. 28 років. Ой-ой-ой, яка романтична душа, красива. Денні, оце улибашка, мені подобається. Сміт, 22 роки. Оце, я не розумію прикол додавати одні й ті самі фотографії. Це точно не його фотки. Точно, 100% це не Майк. Хоель.
Фемініст. Прекрасно. Дуже рідко. П'ю за твоє здоров'я, Джоель. Боже, і це match again. Щось сьогодні я прям популярна. Не розумію чого. Що тут в Кігалі всі голодні чи як. Значить, Нгабонзіза, 26 років. Ау. Комари вонючі. Хоч і дуже красиве ім'я, лайкать не буду. Шалом. Шабат шалом, 20 років. Шабіг. Сабіг. Джек Шиба. Ай, який піражуля. Шамі любить тачки і палити. Не співпадаємо. Зіон. Джагуа. Ділан. Отаких, як Ділан, я взагалі не люблю. Пробачай, качамба. Это что, пирожок или какой-то? Это выпечка. Крис. Шапочка симпатична. А де моя шапочка? Лайкаємо останнього Кріса і йдемо спати. На добраніч. Дякую за перегляд. Це була Оля Лаврік про відносини по-руандійськи. Бувай! All my friends, they are single, to be honest. It's very hard to find a relationship in Rwanda. Here, you have to be careful 3 times before you think about any step to move to a relationship. I'm planning to move permanently to Ukraine, but I'm still in the process. I hope I can meet a lot of Ukrainian people and community. I was waiting!